До відзначення Міжнародного дня чаю долучилися сьогодні в Центральній Сумській міській бібліотеці Шевченка. Відвідувачів зустріли з різним чаєм і солодощами до нього. Захід відвідала й наша знімальна група. Сьогодні ми вирішили зробити такий цікавий захід. Ми об'єднали чай і книгу. І назвали наш захід «Зігріє тіло чай, а душу – книга». І сьогодні ми пропонуємо нашим читачам поспілкуватися, попити чаю і ознайомитися з новинками літератури української сучасної. Усього відвідувачам бібліотеці запропонували сьогодні на вибір 24 види чаю. Також до них придбали цукерки, цитрусові та печиво. До Міжнародного дня чаю ми також підготували цукерки з гарбуза. Рецепт, який ми знайшли в інтернеті, також ми представляємо цей рецепт для наших читачів. Як сподобалось їм це блюдо, вони можуть отримати рецепт для того, щоб готувати у себе вдома. Ці цукерки зроблені з гарбуза, з корицею, а це джем, в який додавлений також гарбуз і апельсин. І треба їх їсти спочатку, брати цю цукерку і макати в цей джем, і буде дуже смачно. Цукерки смачні, корисні, я постою, весь час їх їм, так, і всім совітую. Тобто для вас цей рецепт не новий? Ні. Ви такі готуєте вдома? Вдома, так. Я ходжу чаще всього. Я ходжу, як правило, у вихідні дні, щоб відпочити і пограти в ігри. Чай я обожнюю. І мені сподобались ось ці цукерки із гарбуза. Я навіть не знала, що сьогодні таке. Я навіть не знала, що сьогодні таке свято, день чаю. Чай дуже корисний. Зараз якраз люди застуджуються. І так все гарно сервіровано, так красиво. Ось ці заварнички, липа. Все дуже смачно. Заварочки, ну, ти віжу, що ліпи, це... Все дуже вкусно, я все спробувала. Що найбільше сподобалось, найсмачніше? Ось цей кексик сподобався. Анна Книжта, Сергій Лазаренко, новини на ЮАСУМИ.